Смертоносний тайфун із назвою «Рай». Такого лиха Філіппіни цього року ще не бачили. У регіонах, якими прокотилася стихія, уціліло лише 5% осель. Деякі селища відрізало від цивілізації. Люди змушені шукати прихисток у тимчасових притулках. А влада просить гуманітарної допомоги. Постраждала від злив і Малайзія. Там лише за добу випала місячна норма опадів. Про розгул стихії далі. Ось такий вигляд нині має одна з місцевих шкіл на Філіппінах. Вона ущерть заповнена людьми, яких евакуювали із затоплених і зруйнованих будинків. Загалом через тайфун Рай свої домівки залишили понад 400 тисяч мешканців. Місцева влада обіцяє допомогу – близько 40 мільйонів доларів. Цього стане лише на речі першої потреби. Пояснюють, бюджет обмежений, багато грошей з'їв коронавірус. Те, що справді важливо у цій ситуації, це надати харчі та воду людям. Вони шоковані, вони потребують води. Сподіваюся, найближчим часом ми налагодимо постачання. Тайфун обрушився на Філіппіни у четвер і залишив по собі апокаліптичну картину. Усе у воді, зруйновані будинки, особливо постраждали бідні квартали. Стихія зривала дахи, викорчовувала дерева та валила електростовпи. Загинуло майже 2,5 сотні людей, і ще стільки ж постраждали. І число жертв може зрости, адже кілька десятків осіб вважають зниклими безвісти. За філіппінців, які пережили таку жахливу трагедію, помолився Папа Римський. Я думками з філіппінцями, які постраждали від потужного шторму, що зруйнував багато будинків. Нехай Христос допоможе кожній родині, до якої прийшла біда, принесе розраду та надію. Один із важливих способів допомогти людям – це молитися за них. Остаточну суму збитків порахують, коли доберуться до провінції, у якій нині дістатися дуже складно. Із покращенням погоди, розпочаті пошуково-рятувальні операції та розчищення територій. До робіт залучили тисячі військових, берегову охорону та пожежників. А це вже Малайзія, яка постраждала від потужної зливи. Дощило тут 3 доби. Лише за одну випала місячна норма опадів. Під воду пішли цілі міста. Вулиці перетворилися на річки. Машини подекуди стоять у воді повінця. Містяни кажуть, стихія давно не завдавала такої шкоди. Я бачив щось схоже у 90-х. У цій місцевості були повені, але цього разу це щось жахливе. Ніхто не передбачав, що вода так підніметься. За попередніми даними, загинуло 3 людини. Малайзійські служби екстреної допомоги врятували близько 30 тисяч осіб. Багатьох витягали просто із затоплених авто. На рятувальну операцію мобілізували усіх – поліцію, армію та пожежників. Дощі у регіоні сьогодні нарешті припинилися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ».